9 в Україні. Підсумовуємо події цього ранку. Студія Тетяна Будь. Моє вітання. Двоє військових отримали поранення на сході цієї ночі. Бойовики 19 разів порушили режим перемир'я. З піхотного озброєння російські найманці обстріляли Луганське та Кримське. З мінометів гатили по позиціях села ТО біля Трьохізбинки, Золотого та Валуйсько. Випустили 20 снарядів із артилерії калібру 122 мм по околицях Старого Айдару. З гранатометів противник обстрілював Авдіївку, а зі стрілецької зброї село Славна, що неподалік Мар'їнки. У США роз'яснили, на що Україна може витратити 350 мільйонів доларів військової допомоги. Зокрема, ці кошти підуть на реабілітацію наших воїнів в американських медичних закладах та на навчання українських медиків-реабілітологів. Про це у Фейсбуці написав український посол США Валерій Чали. Також у законопроєкті американського оборонного бюджету схвалюють надання Україні оборонного озброєння, як от військово-морських протимінних засобів та радіолокаційної техніки протиповітряної оборони. І нагадаю, Конгрес США хоче виділити понад 4 мільярди доларів країнам Європи на боротьбу з російською агресією. Канада непохитна в підтримці українського народу та територіальної цілісності України. Про це заявила міністр закордонних справ Канади Христя Фріленд. Фріленд каже, засуджує незаконне приєднання Криму до Росії, насильство та підтримку бойовиків на сході України. За словами Фріленд, канадські представники у всьому світі ведуть переговори щодо розміщення миротворчої місії в Україні. Поглибити зв'язки з Україною, а також з Грузією та Молдовою пропонують у Європарламенті. Депутати висунули пропозицію створити цільовий фонд для цих держав і збільшити підтримку економічних реформ. Більше про ініціативу розкаже Олена Абрамович. До саміту Східного партнерства лишилися лічені тижні. У Єврокварталі кипить робота. Рада Євросоюзу досі дискутує, чи визнавати у підсумковій декларації саміту європейські прагнення України. Оптимістичніші настрої в стінах Європарламенту. Там готують документ про додаткову допомогу країнам-партнерам, які досягли прогресу в євроінтеграції попри опір Росії. Для України, Грузії та Молдови євродепутати планують проголосити нову стратегію співпраці. Праці. Одна з ідей – створити трастовий фонд. Ідея створення цього фонду для того, щоб реагувати швидко на кризову ситуацію в Україні, на підтримку структурних реформ і для того, щоб надати самій політиці Східного партнерства нового імпульсу для розвитку. От саме тому це і пояснює це Східне партнерство «Плюс». Формула «Плюс» передбачає можливість майбутнього членства у митному, енергетичному та цифровому союзах. Окрім того, документ закликає країни ЄС об'єднатися заради тиску на Росію. Проголосувати нову стратегію Європарламент має вже наступного тижня. Далі, як рекомендацію, його передадуть уже до Ради ЄС. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Брюссель. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Угруповання, що крало нафтопродукти в держави з бази у Прилуцькому районі, затримали на Чернігівщині, покривав злочинців начальник місцевої поліції. Це відсоток від доходів. У справі провели 60 обшуків у 3 областях. У затриманих вилучили елітні машини, вантажівки та зброю. Вони пригрозили автоматичною вогнепальною зброєю працівникам бази, закрили їх у підсобному приміщенні, а потім викрили з території бази нафтопродукти. Здійснюючи попереджувальні постріли з автоматичної вогнепальної зброї, бандити погрожували працівникам поліції вбивством. У Кам'янці-Подільському правоохоронці затримали родину наркопідприємців. Батьки разом із дорослими синами та доньками виготовляли зілля вдома, а потім продавали його в місті. Клієнтів підшуковували наймолодші. Одного із них впіймали під час продажу наркотику. Тепер уся родина в СІЗО. З даних осіб під час обшуку вилучено наркотичні засоби марихуана, ЛСД, марки, пристрої для вирощення, ваги, кошти, отримані від незаконного збуту наркотичних засобів в національній та іноземній валюті. В Івано-Франківську масово горять ліфти. За кілька днів 8 пожеж. Міські чиновники не виключають, що в місті працює диверсійна група. Хто тероризує жителів багатоповерхівок і чи варто чекати нових підпалів, з'ясовували мої колеги. Перший випадок займання ліфта стався у цій дев'ятиповерхівці на вулиці Молодіжній. Мешканці розповідають, коли з ліфтової шахти повалив дим, у кабіні саме піднімалася жінка. Люди самотужки взялися її визволяти.
то знизу так було видно, що вогонь горів. Що знизу горів вогонь, і, напевно, йшов дим в цей догори, і жінка це не могла дихати. Визвали МЧСників, але поки МЧСники приїхали, то цей, то сусіди ломиками відкрили тут нас якраз на поверсі. І витягнули. Не встигли пожежники загасити вогонь, як надійшло повідомлення з іншого будинку на цій же вулиці. Того дня горіли загалом 4 підіймачі, а наступного відразу 3 ліфтові шахти в різних районах міста. Не припинилися пожежі й на третій день. Здійснено 8 виїздів на ліквідацію загорань в ліфтових шахтах житлових будинків. Характерними для таких пожеж це відбувалося сильне задимлення у житлових будинках. Що спричинило такі масові займання, з'ясовують правоохоронці. Одна з головних версій – умисний підпал. Наразі в нас зафіксовано 8 епізодів пожеж у шахтах ліфтів. Наразі відомо також, що вказані пожежі були вчинені внаслідок вилиття легкозаймистих сумішей, а внаслідок чого також було здійснено підпали. Особу палії встановити поки що не вдалося, а от у міськраді припускають, імовірно, підпали вчиняє якась група зловмисників. Мова не тільки про ліфти, а й про дитячі майданчики, парки, сквери, урни, зупинки. Ви знаєте, також випадок на Пулія останній. Тобто, мені здається, що це комусь вигідно, щоб в місті відбувалися такі події. Тому що нічого не крадуть, просто підпалюють ліфти. Крім того, чиновники припускають, підпали можуть бути викликані відмовою мерії підвищувати тарифи на утримання ліфтів. Жанна Дучак, Поліна Спасенко, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Сезон грипу на порозі. Фахівці попереджають, цього року ходитимуть незвичні віруси, з якими наш імунітет ще не знайомий. А отже, ризик зараження і ускладнень надто високий. Тому медики закликають не нехтувати власним здоров'ям і робити щеплення. Попри невтішні показники смертності від грипу, які останніми роками тільки зростають, більшість українців і надалі уникає профілактичних щеплень. Поки ми ще к этому не привыкли. Ми ходимо до останнього, ми не лечимося, ми профілактикою взагалі рідко заболівання займаємося. Те ж саме стосується вакцинації. В українському центрі грипу прогнозують, цього року епідемія почнеться раніше, ніж зазвичай. Хоч зараз, після шкільних канікул, захворюваність зростає повільно, всередині грудня медики очікують першу атаку небезпечного вірусу. Буде циркулювати 3 штами – це Мічиган, вірус грипу А, також вірус грипу А – Гонконг і вірус грипу Б – Брізбен. Той Мічиган – це і є H1N1, теж він пандемічний. Саме він буде серед населення України і буде викликати захворювання на грип. Саме від цього пандемічного грипу H1N1 в позаминулому епідсезоні в Україні померли сотні людей. І єдиним надійним захистом від наслідків хвороби є вакцинація. Втім, медики фіксують лише поодинокі звернення охочих зробити щеплення. Глобальне недовір'я к государственным институциям, которые занимаются вакцинацией. И пока мы это не преодолеем, что бы кто ни говорил, мы не сможем исправить ситуацию. У людей должно быть доверие. Когда у людей формируется доверие? Когда людям говорят правду? То есть надо, если случаются какие-то неприятности, связанные с вакцинами, это надо признавать. У всеукраїнському ж центрі грипу нас запевнили, що цього року закупівля вакцин була ретельно проконтрольована. І в Україну завезли тільки якісні препарати від найбільших світових виробників. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. Занести лося до списку рідкісних тварин вирішили у Національній комісії з питань Червоної книги України. За це напередодні проголосувала абсолютна більшість членів комісії. І тепер, кажуть, справа лише за Міністерством екології. Я нагадаю, цьогоріч між мисливцями та зоозахисниками розгорілася війна за лосів. Зоозахисники стверджували, полювати на цих тварин не можна, адже їхня популяція малочисленна, лише 6 тисяч особин. Однак мисливці виступили проти і вибороли право відстрілювати 160 рогатих. І минулого тижня сезон полювання на лосів офіційно почався. Наймолодшим гросмейстером Європи став українець Кирилові Шевченку. Присвоїли звання на конгресі Фідео Туреччині. Всі необхідні для цього норми хлопець виконав у свої 14. З юним гросмейстером спілкувалася Магда Кривов'яз. Він взагалі такий унікальний ребенок, который вообще не играл в игрушки. Его игрушки это был калькулятор, его игрушки вот это шахматы.
Кирилл грає в шахи з 3 років, відтоді, коли вперше побачив їх у прабабусі. Згодом попросив у батьків подарувати йому власні на Новий рік. А через кілька років уже потрапив у шахову школу. Відтоді шахи стали його життям. Перший турнір був чемпіонат Києва до 8 років. Мені тоді було 5,5. І я тоді виграв 9 з 9 партій. И стал единоличным победителем. Приезжал Каспаров в школу. Они играли уже партию по-настоящему. У них закончилась ничью. Зараз хлопцеві 15. За 10 років він узяв участь у понад 200 змаганнях, а його кубки вже не вміщуються на полицях у кімнаті. Получив, коли виграв второй юношеский этап гран-при в Армении в Джармуке. Тоді я набрав 10 очков из 11, і мені дали в качестве первого приза такой кубок. Саме на цьому змаганні Кирилл отримав необхідні бали для того, аби ФІДЕ дала йому звання міжнародного гросмейстера. Тоді йому було 14, і він став наймолодшим гросмейстером у Європі. Уже 4 роки тренує хлопця Володимир. Каже, те, що у Кирилла є талант, зрозумів одразу. Видно і по отношенню, где його по отношенню к шахматам. Видно, що він любить шахмати, він готов ночі напролет їм займатися. Зараз Кирилл готується до чемпіонату світу, то щодня завзято тренується. Каже, одна з улюблених вправ на тренування пам'яті. Для цього він розігрує партію у своїй уяві. Я тренуюся 6 часов в день, і це туди включаються задачі, етюди, просмотр партії, изучение нових партій, изучение стратегічних прийомів. По 6 часов це він навіть лукавить. Потому что до бесконечности он может заниматься этим вообще. То есть утром встал и 8, 10, 12 – это Кирилл в шахматах. Он весь в них. Допомагає тренуватися хлопцеві його молодший брат Матвій. Він також вже професійно займається шахами і навіть інколи виграє в брата. Однак не цього разу. Повезло. Уже цієї неділі Кирилл вилітає на чемпіонат світу серед юніорів і обіцяє, докладе усіх зусиль, аби потрапити в трійку найкращих. Магда Краєв'яз, Микита Юсайко, новини, телеканал Інтер. Із точністю до хвилини Лондон визначив дату Брекситу. 29 березня 2019 року опівночі Велика Британія вийде зі складу Євросоюзу. Цю дату уряд планує внести до законодавства. Про це заявив британський міністр із питань Брекситу Девід Девіс. Так, британська влада намагається уникнути плутанини та заспокоїти людей, які обурені затяжними переговорами. Табу на продаж сигарет у Ватикані запровадив Папа Римський. Заборона набере чинності 2018-го. Понтифік вважає, святий престол не може сприяти бізнесу, який шкодить здоров'ю людей. У місті державі цигарки значно дешевші, ніж в Італії, тому до Ватикану спеціально приїздили по куриву. Продаж тютюну приносить Ватикану 11 мільйонів доларів щороку. Відтепер кожен охочий може прочитати все про вбивство Джона Кеннеді. США розсекретили понад 13 тисяч нових документів розслідування, які раніше оприлюднювали лише у відредагованому вигляді. Підбірку можна завантажити із сайту Національного архіву США. Її створили ще 92-го року. Деякі дані з архіву раніше приховували із міркувань національної безпеки. Загалом в справі понад 5 мільйонів сторінок. Човни із пластикових пляшок виготовляє житель Камеруну. Їх задешево продає місцевим рибалкам, адже в країні далеко не всі можуть собі дозволити дороге дерев'яне каное. Матеріали для роботи майстер із помічниками шукає на вулицях міста та звалищах. Пляшки переробляють та зв'язують. Із тисячі бутелів виходить тримісне 5-метрове каное. Італійські ЗМІ знайшли найстаршу людину планети. Чоловік живе в Чилі. Каже, що йому 121 рік. Проте довести цього не може. Всі документи згоріли, тому офіційного статусу найстаршого йому не дають. Втім, дані архівів підтверджують. Дон Селіно, так звуть довгожителя, народився 1896-го. За все життя жодного разу не був одружений. Дітей у рекордсмена немає. Звання академіка, винаходи десятки книжок і здорового способу життя. Микола Олянич добре відомий у професійних колах, а от справжньою зіркою його зробило випадкове відео в соцмережах, коли пасічник продавав мед із залітного електрокара. І з новоспеченою знаменитістю поспілкувалася Ліна Зеленська.
Звичайний ринок обабіч дороги. На перший погляд, звичайний чоловік, який пропонує киянам мед. Та насправді Микола Ульянич – почесний пасічник України, заслужений журналіст, автор численних книг, апітерапевт і власник красення спорткара. Саме червона автівка і привернула до пасічника увагу киян. Мов гарячі пиріжки, перехожі розбирають мед з фотографіями пасічника і книги. А дехто приходить просто познайомитися і потиснути руку. Ну, от таке сочетання. Автомобіль і от, і род діяльності. Доброзичливий, ерудований і гречний. Пан Микола по-джентльменськи відчиняє двері авто і запрошує нашу знімальну групу на гостини. Дорогою розповідає про свою машину. Це була перша моя мрія. Я віддав власнику Nissan Leaf свій. Взяв цей автомобіль і доплатив йому 32 тисячі долярів готівкою, які я зібрав від продажі пасіки. Під'їжджаємо до будинку. Перше, що показує пан Микола – біопавільйон. Коли людина не ходить босим по землі, ніколи не гладить ні кішку, ні собаку, то в неї накопичується дуже велика кількість в організмі негативної космічної енергії. Нейтралізувати цю енергію пропонує позитивною енергією бджіл. В біопавільйоні мінімум треба годинку лікуватися на вуликах. Потім запрошує нас до святої святих – кабінету пасічника. Тут і медопереробна машина, і костюми пасічника, і сам мед. 1 літр на тиждень вживає сам і іншим радить. Микола Васильович уже давно відмовився від цукру, м'яса та білого хліба. До звичних фітнес-вправ останнім часом додав йогу. Каже, це допомагає у його 82 відчувати себе чи не на 30 літ молодшим. Я хочу, щоб мої співвітчизники, ну, хоч би дотягнули до того рівня життєвого віку, який досягнули люди в Європі. Для цього зібрав уже понад 25 тисяч рецептів довголіття з усіх континентів світу. З численних подорожей привозить секрети здоров'я, перекладає і дарує українцям. Але пишається Микола Ульянич не досягненням у бджільництві, а міцною родиною. І не лінується щоранку о 5-й сідати за написання нової книги. Ліна Зеленська, Іван Митриченко, новини, телеканал Інтер. Полярне сяйво освітило небо Фінляндії. За унікальним природним явищем спостерігали по всій країні. Та найяскравіше сяйло в північних регіонах. Гігантські смарагдові смуги проявилися в небі над містечком Рованіемі за 8 кілометрів від полярного кола. Там, до речі, розташована резиденція Санта-Клаус. І на цьому у мене все. Приємного вам дня, яскравих вихідних і бувайте здорові!